Експерти українського фондового ринку очікують на повернення українських компаній на вітчизняні біржі. Так, завдяки можливості подвійного лістингу, який вже найближчим часом запропонують емітентам, обсяги торгів на вітчизняних майданчиках мають збільшитися. Ми бачимо зацікавленість влади повернути в Україну ті компанії, які були зареєстровані за кордоном і котируються на іноземних фондових майданчиках. Ми також очікуємо, що декілька з них вже влітку будуть паралельно котируватися як на іноземних фондових біржах, так і на українських. Зауважимо, на кінець 2010 року на Варшавській фондовій біржі, яка стала популярною серед українських емітентів, загальний обсяг торгів досяг 82 мільярдів доларів. Водночас на українській біржі цей показник минулого року склав усього 3 мільярди доларів.